Носить під серцем дитину від коханого, життя якого забрала війна. Ольга Ушакова – військовослужбовиця 47-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Каже, зі своїм майбутнім хлопцем, військовим Андрієм Чортовим, познайомилася під час служби у Київській області. За 2 місяці пара почала зустрічатися. Він мені спочатку не сподобався, ну не дуже, думаю, якийсь дивний такий. Дуже багато, його було дуже багато. Він постійно сміявся, так швидко все закрутилося. Таких, як він, я ніколи не зустрічала. От враховуючи те, що він молодший за мене. На що він мені відповідав, що він все життя мене шукав. Так само, як і я його все життя шукала. Ольга розповідає, до початку повномасштабної війни працювала менеджеркою із закупівель у Києві. Андрій на одному з підприємств у Польщі. Військову службу почала я 30.09.22 року. Я взагалі хотіла раніше піти, але не виходило. Я ходила до військкомату, не брали, ну, без профільної освіти було неможливо потрапити в армію. Коханий Ольги також не одразу потрапив на фронт. Дівчина каже, у військкоматі йому відмовляли. Втім, чоловік хотів служити, аби звільнити своє рідне село Бурчак Запорізької області. Від чим його пішов служити? І він теж сказав, що я теж піду, я не буду сидіти. Я теж хочу захищати свій дім, свою країну, так як це повинен робити справжній чоловік. Йому було 20. Він обходив всі військкомати міста, йому всюди відмовили. Через вік, по-перше, і по-друге, через відмітку в військовому квитку про обмежену придатність. Він знайшов можливість через знайомих потрапити в Добробат. Проходив там навчання, вони були на сході. Він брав участь у бойових діях на сході. Це Донецький напрямок. Торік, 1 вересня, Андрій Чортов долучився до лав 47-ї окремої механізованої бригади ЗСУ, у складі якої боронив Запорізький напрямок. 30 липня військовослужбовець потрапив під ворожий обстріл, діставши смертельних поранень. Ольга каже, тоді дізналася про вагітність, про яку таки не встигла сказати коханому. Нашу будівлю, в підвал будівлі, прилетіло 2 керовані авіабомби. В той час, саме в той час мене не було там на місці, а вони були. Ніхто не вижив. Завали розбирали 3 доби, поки знайшли мого Андрія. Я 3 доби сиділа і благала Бога, щоб він його врятував. Він просто дуже хотів дитину. Ми вирішили розписатися після того, як повернемося. І от вже з того часу планувати дитину, а весілля зробити трошечки пізніше. Нині Ольга Ушакова на 5-му місяці вагітності. Чекає на донечку, яку планує назвати Соломією. Так як він давно хотів дітей, ми імена обговорювали ще взимку. З усіх імен, які я йому назвала, йому це єдине, яке сподобалось, це Соломія. Єдине, що я можу про нього зробити, нести пам'ять про нього. Я ще ніколи не називала в минулому часі, що був. От для мене він є. Я йому й досі щодня пишу. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.